Всім привіт! Презентую вам лор. Це матрас німецького бренду Livarno Home. Ось так він виглядає. Розмір його 90 на 200 см, а висота 19 см. Така коробка від нього. Матеріал 100% поліестер. Ось так воно виглядає. Вага його 12 кг, а вартість його 1600 гривень. І щоб замовити цей лот, можете звернутися до наших менеджерів. Дякую, заробляємо разом!